А в Украине митингуют из-за закона об образовании. Сегодня румынская община пикетировала облгосадминистрацию в Черновцах. Чего добиваются, знает Ольга Паламарюк. С флагами и плакатами представители румынской общины пришли к зданию обладминистрации. Выступают против закона об образовании. Мы не є проти української мови. Ми її поважаємо і знаємо. Відчуваємо себе комфортно, володіємо українською мовою. Але, будь ласка, не забороняйте нашим діткам вчитися на рідній мові. В то же время на лестнице перед адміністрацією собираються представители Азова і правого сектора. На Буковині ніхто нікого не дискримінує ні за мовною, ні за ніякою іншою ознакою. І що ці люди сьогодні хочуть, це залишається загадкою. Здесь же несколько десятков правоохранителей следят за порядком, чтобы не было столкновений. Это не провокация, ребята. Украинский флаг, Евросоюз. До чего румынский? Румыны поддерживают Украину, говорят участники акции. Как подтверждение, читают молитву о мире в стране. Потом выдвигают свои требования. Просят внести поправки в закон об образовании. Возмущение вызывает 7-я статья, которая предусматривает, что в старших классах дети нацменьшинств будут учиться исключительно на украинском языке. Митингующие считают это нарушением их конституционных прав. Ця ініціатива, цей закон, ми не можемо назвати законом. Він нас ущемляє з усіх точок зору. Румунська громада Буковини, я є представником цієї громади, ми не вимагаємо більшого. Багато хто нас звинувачує в різних поганих речах, які я навіть не хочу називати, а ми зібралися тут суто мирно, суто мовно. Ми не претендуємо на будь-які більші інтенції, ніж право використовувати, вчити рідну мову. Резолюции со своими требованиями участники акции отдали губернатору. Тот пообещал передать документ президенту. Ольга Паламарюк, Игорь Рига, подробности, телеканал Интер, Черновцы.